Друзі, всіх вітаю! 10 серпня і ми з Расією в Дніпрі. Тільки що ми посадили Андрія маму на автобус, вона вже поїхала в Херсон. Чому так рано, спитаєте ви? Ми хотіли залишитися в Дніпрі на сьогодні і завтра ввечері поїхати, як завжди, в Одесу. Бо ви знаєте, що шлях у Андрія мами з Херсона до Дніпра пролягає через Одесу. Вона спочатку приїжджає до мене, потім ми сідаємо в потяг і їдемо в Дніпро. І на зворотньому шляху так само. В Одесі вона може в мене зупинитися на день, на два, може на декілька годин зупинитися і далі їде в Херсон, бо сполучення, залізничного сполучення з Херсоном немає. А цього разу і немає залізничних квитків, тому ми знали, що ми будемо їхати на автобусі. Спочатку, а чого взагалі вирішили їхати сьогодні, бо прокинулося, небо все затягнуто, хмари, капає дощик, і думаємо, ну що ми будемо тут сидіти, оплачувати готель і нікуди не піти з цією погодою, все, треба їхати. І виявилося, що в Херсон з Дніпра ходить автобус. Ціна автобуса 1000 гривень, десь приблизно така ціна і до Одеси, там навіть і більше, от 1000 починаючи. Автобуси дорогі, да, що в Херсон, що в Одесу, але дякуємо, що вони є. До Одеси автобуси ходять дуже часто, тому ми з Расією плануємо поїхати ввечері таким нічним рейсом, щоб приїхати в Одесу десь 5 ранку. А у Андрія мами автобус в Херсон, він іде тільки зранку, тому що після обіду в Херсоні взагалі вже проблеми з місцевим транспортом і, ну, там небезпечно. Після обіду там вже нічого не працює, все. Тому вона вже поїхала, а ми з Расією приїхали в Січ. Ви пам'ятаєте, це райське місто, місце Січ. Зараз трошки ми тут прогуляємось. Ну, а далі подивимось по обстановці. Може, ще десь встигнемо пройтися. Ходімо з нами, погуляємось по цьому райському куточку. Друзі, подивіться на цю красу. Зараз ми йдемо. Расте тут вже налякала птахів, якісь чи гусі, чи хто тут був. Боже, Расте як побігла, я її не прив'язала, вона як побігла, я думаю, ну все, капець, зараз нам випишуть штраф, чи ще щось, чи арештують. Ну, якщо що, думаю, хай сидить в тюрмі тут, Растя. Я їду в Одесу, а Растя хай залишається, якщо вона не може себе нормально вести. Але начебто обійшлося. Зараз будемо прориватися в Січ. Теж не знаю, чи вийде, чи ні. Чому прориватися? Бо ви знаєте, що Растю не завжди раді там бачити. Саме по той причині, що вона лякає птахів. Ну, знають же, що це мисливська порода, і кажуть, що були такі випадки, що за собачкою не додивилися, і вони птахів там, що вони там з ними робили, вбивали їх. Теж можна взяти пуфік на прокат, як ми бачили на набережні. Вон дитина там стоїть і каже, з собачками не можна, а мама каже, з маленькими можна. Бачите? Я кажу, там ось так. Як коли? Раз на раз не приходиться. То пускають, то не пускають. Друзі, подивіться, як красиво. Несу її на руках. Видно? А чого їх загородили? Вони ж раніше так ходили. Чи там є десь? Там теж є, а, є. Боже мій, які вони красиві. Растя! То від тебе паркан поставили. Растя, з колючим дротом, ти бачиш? Так дійсно, може якась собачка отак забігти, да? Поки можна відліктися, вона... Ух! Вау, які лілії тут, різнокольорові, подивіться, друзі. Оце да. А вон хтось. Бачили тільки що винирнув? І сонечко виходить, виходь, виходь, сонечко.
Растюня, не роби різких рухів. Подивись, вони шиплять. Растя, я хвилююся за тебе, йди на руки. Растя, давай на руки. Ти ж... Ого! Ого! Ну! Така банда, ого! А ви далеко зібралися, а? Оце да, оце банда. Я взяла на руки, бо вони як вийшли всі, думаю, ні. Оце да, оце банда. Растя, ти бачиш? Шипять. Вони такі, що можете... Ні-ні-ні, Растюня, ні-ні-ні, сонечко. Боже, друзі, як тут красиво. Слухайте, ще ці лілії. Ай, яка красота. Боже, яка прелість. Растя. Подобається тобі, да? Растінька, подобається, сонечко. Боже мій. Ну, пішли далі. Растюня, ще одна банда йде. Растя, будь обережна, зрупіруйся. Ще одна банда. Ти ж знаєш, що вони можуть шіп-шіп зробити. То такі он. Іде. Головарь по сторонах, тин-тирин-тирин-тирин, і за ним. Угу. Добрий день, як вам сьогоднішня погодка? Растя, не лякай їх. Все, пішли, пішли, пішли. А вон уті які. Растя, я боюся, слухай. Та ти що? Пішли. Тихо, тихо, ідіть, друзі, ідіть. Гарного денечка вам. Растя, ну стоп, стоп. Ти бачиш, що ходиться? Стоп! Растю, ну не тягни, сонечко. Не можна до них наближатися, не можна. Просто дивись на них і все. Ми як в музеї, йдемо на них дивимось. Навіщо? Що ти хочеш? А раз я кажу, я хочу за горло потримати. Дай ти хоч за горло потримати. Але ні, не можна, раз. Всі хочуть жити, і вони хочуть жити. Вони хороші птахи. Боже, як тут красиво. Ну скажіть, що це не рай. Пава, а ну розпусти хвіст. Павочка. Ні, не хоче. Не хоче розпускати хвіст. Півник який, маленький такий.
нет, курица. Там нет, курица. Вон курица. О, друзі, поставили дитячий атракціон. Клас на воді. Вау, ми такого не бачили, да, Растюня? А, можна взяти катамаран. Растя, ми беремо, ми беремо. Я хотіла взяти каяк. Але ви пам'ятаєте, що коли ми були в автокемпінгі, це був мій перший досвід на каякі. Тому я трохи побаюся, що може перевернутися. Чи з телефоном. Здрасте. Батутний комплекс Дінапарк. Ціна 150 гривень, 15 хвилин. Угу. Я питаю, чи зможу я одна проїхатися на катамарані. А вони кажуть, ну ми не впевнені, що у вас вийде. Я кажу, а що саме може в мене не вийти? Ну що ви можете втомитися і поплисти десь за течією. Я кажу, ну а що мені? У самураїв нема цілі, є шлях, да? Ну що? За течією, так за течією. Чи мені не це? Головне приїхати назад, оце проблема. Повернутися. Да, круто придумали. Я не знаю, може і на каякі було б легше. Я тоді теж стартанула нормально. Растюня, що там, все добре? Друзі, куди пливемо? Растя, кажи, куди пливемо? Де кунісь, Растя? Треба її окунути трошки. Не шукай мене, амусічі, а ми пливемо. Не шукай мене. Друзі, нова композиція. А я пливу в човні, і так спокійно мені. Раз, нова композиція. Красиві такі катамарани, да? Тільки якщо б вони були електричні, оце крутити педалі, тим більше, коли деякі не хочуть їх крутити, а ходять тільки, роздивляються, любуються красотами. Я про Растю, а я кручу. Молоді таланти нічого не хочуть робити, да, Растюня? А я її знімаю і кручу, і ще її покупала, конула в водичку. Ой, жарко було. Растюня, ну як тобі? А ну йди до мене, сюди йди. Не хоче йти, а як же вам її показати? Растюня, ти мала, тебе не видно. Ну просто ми сидимо, тільки хтось крутить педалі, а хтось просто сидить і насолоджується цією поїздкою, розумієте? Її кусають он мухи. Ще хтось її кусає. Мене ніхто не кусає, бо я працюю. Зрозуміли ви? А та сидить. Чухається. Растя, хто кусає тебе? Хто? Крути педалі, поки не дали. Все, поїхали вже назад. Друзі, маленькі, бачите? Тири-тири-ти, тири-тири-ти. Вау, клас! Дивляться, як катаються на катамарані, а? От, теж хочете? Ми б вас прокатили, здрасте, залюбки. А тут можна постріляти з лука, да? Угу. Справжні козаки вас навчать цьому ремеслу. А, клас! Растя, а ти дивилася? Вона не дивилася, вона щось... Я кажу, я зараз. Що, постріляємо? Добрий день. Thank you.
зараз ми по цій стежці йдемо до виходу. До цього виходу ми з вами ще ніколи не ходили. Ми через центральний вхід заходимо, через центральний і виходимо. Але як клуб «Січ» по розмірам дуже великий. І ви бачите, скільки ще тут краси такої. Тут ще не все зроблено, все в процесі, але все рівно, бачите, да? Можна і ввечері прийти посвітити. Боже, як тут класно. А я хочу вийти на той вихід, якби боковий, пройтися пішки до прибережного сквера і до ще одного пляжу. Ось так. Ходімо. Ще один вхід, бачите? І стежка йде далі. Ми ще не прийшли. Йдемо. Друзі, ось вихід, який ще будується. Зрозуміли? Тут теж в планах міст, як ми заходили, да, через центральний вхід. До речі, а той вхід, який я вам тільки що показувала, там теж місточок. Ось він. Боже, як красиво. І не дивлячись на війну, щось будується. Бачите, стоять якісь будівельні матеріали. Дякуємо за таку красу. Після Січі йде така дика природа, річка. Да? Я пам'ятаю, ми приїжджали сюди з Андрієм, а він теж на рибалку, рибу ловив. Я купалась тут, а зараз дивлюся, вода поцвіла. Ні, не буду я купатися, може там далі на пляжі щось трохи почистили чи що. Та тут і рибалок, а ми прийшли. Растя, Растя, що ти робиш? Давай побіжали, Боже. Думаю, зараз ще нас поб'ють, скажуть, ви що? Ми ловимо рибу, а вони прийшли тут. А-а-а. Так, все, друзі, ми йдемо далі. Друзі, вийшли ми на таку красиву набережну і йдемо до прибережного сквера. Прибережний ж він називається. Ходімо, Растюня. Церква тут така красива. Друзі, поки ми йдемо, я хотіла вам розповісти про квитки від Укрзалізниці. Зараз квитки на потяг можна забронювати. Да? Якщо в тому направленні, в яке вам треба дістатися, немає квитків, ви в додатку, там є така функція забронювати квитки, ви відмічаєте там фільтрами все, що ви хочете, починаючи від класу вагону, там плацкарт, купе, люкс вам треба, або байдуже який там, верхня полка, нижня полка, біля туалету, не біля туалету. То все це ви відмічаєте, і якщо з'являється такий квиток, який вам потрібен в базі, да, то Укрзалізниця вам автоматично його купує і різницю в ціні вам повертають. Тобто ви написали, що мені байдуже який квиток, плацкарт, купе, люкс, все підходить, то вас знімають гроші відразу за люкс, а потім з'являється вільний квиток плацкарт, і ви написали, що вам плацкарт теж підходить, то вам купується квиток плацкарт і решту вам повертають. Зробила я ці всі бронювання, сьогодні ж ми вирішили не їхати, і я їх скасувала. Коли ви скасовуєте ці бронювання, то вам гроші повертаються впродовж декілька днів. Ну все, я знаю, що ми їдемо на автобусі. І випадково, при тому, що в мене бронювання були на сьогодні і на завтра, на два дні. По два квитка. На Віру Васильівну і на мене. На Віру Васильівну і на мене. Ну, я ж кажу, сьогодні ми вирішили, що їдемо автобусом. Я скасувала і те бронювання. І випадково так дивлюся. Думаю, а може буде там хоч один квиток на сьогодні на Укрзалізницю? Є, пише плацкарт. 200 там чимось гривень. Я кажу, купить. Він пише, немає, немає квитків. Проходить там 10 хвилин. Я знов заходжу в додаток, знов пишу, є квитки? Мені пише, да, є этот, купе. Я кажу, купить. Каже, немає квитків. От що це за єрунда? Мені здається, що я ж скасувала бронювання своє. І це теж хтось забронював, да, і тільки він з'являється в базі, то срабатує це бронювання. Або хтось перше мене, не знаю, нажимає. Ну, декілька разів таке було. А в мене аж жаба давить. Я вже начебто змирилася з тим, що я поїду на автобусі за 1000 гривень. Хорошо, якщо за 1000, бо я ж там кажу, там від 1000 починається. Але коли я бачу ту ціну на потязі 300 гривень, в мене така жаба, думаю, ну йо-моє, ну як так? І от як, з'являється квиток, пишу, да, давай, Укрзалізниця, давай.
А Боженька каже, ні, ні, в тебе є зайві 800 гривень, да? Тому їдь на автобусі за 1000. От йо-майо, ну от що робить? Що таке не щастить? Ну така петрушка у нас. А ще на автобусі деякі ж перевізники починають за собаку. Ми не беремо, ми, пам'ятаєте, як колись, ми з Європи їдемо. Я людей з Європи вожу, я собак не вожу. Ой, Боже, начебто з Європи то інші люди, розумієте? То ще коли він по Україні, то може з собаками, зі свинями поїхати, бо всіх під одну гребенку. А коли з Європи, то ні-ні-ні. Так, друзі, ви пам'ятаєте цей прекрасний туалет? Космос, ти просто космос, туалет. А ну ходімо, якщо він відкритий, хто не бачив, тому покажу. Я не знаю, чи відкрит, чи ні. А туалет відкритий. Пеленальний столик, тут якісь бідешечки, туалет, туалетний папір, можна помити ручки, є навіть мило, а чистота, є навіть цей йоршик почистити унітаз. Друзі, ну це космос. Ви згодні зі мною чи ні? Чи вам здається це щось звичайне? Растя, відійди. А де ти була? Без капеліни вже. Растя, робила кайфуліки дніпровські. Набережна шикарна, шикарна, друзі. Є велодорожка окремо. Боже, ну, це який туалет, просто космос. Лавки висіли. І сидіть. І сидіть собі. А ми вже наближаємось до прибережного сквера. Растюня, ти йдеш? Заходимо. Тут теж такий туалет. Таких туалетів по набережній дуже багато. Все безкоштовно. Будь ласочка. Приходьте. Я за цей сквер казала, що він ввечері теж має дуже красиву підсвітку. Я не пам'ятаю, я минулого разу була тут ввечері? Мені здається, була. Оце класний майданчик, да? Для діточок. Подивіться, клас. Зараз спекотно, а їм ні, а їм весело і класно. Бризкають один на одного, клас. Тут такий лабіринт. Боже, ну як красиво тут, як красиво. Ну про який совок ви кажете? Дніпро, я люблю тебе. Боже, малышня в фонтані купається, а, пливе. Клас, да? Друзі, подивіться на Расеньку, як вона уважно дивиться, як хлопці їздять оце, чи як воно називається, на лижах. А, впав! Впав, Растя! Ти бачила? Растюня, ти в першому ряду чи що? Дивишся шоу? Парк дуже красивий, дуже. Друзі, отак з парка можна вийти на пляж. Думаю, що зараз ми все ж таки покупаємось. Растюня, Растя без мене не хоче. Я їй кажу, там казала, іди купайся, вона щось носом крутить. А, тут і аквапарк. Зрозуміли? Шезлонги, батути.
це є? Шикардос. Шикардос. Так, друзі, ось такий тут є крутий аквапарк. Ви навіть можете бачити, як хтось з'їжджає з горок і кричить. А тут он хтось падає теж. Ой, тут розвлікуха. Куди не подивишся, скрізь весело. Бачите як? Круто, круто. Ну що сказати? Нам подобається тут. М'ячик залишився в рюкзаку. Рюкзак в готелі, в камері схову. Подивіться, що вона робить. До речі, безкоштовно можна залишити свої речі в готелі, в камері схову. Растя, я не брала м'яч. Що мені робить? Друзі, пожалілася вам, і Боженька мене почув. Він дав мені квиток. Зрозуміли? Я щаслива. Тільки не на той потяг, який ми постійно їздимо на 18.30, а на 00.19. Тобто 11 вже серпня, 00.19, і він прибуває в Одесу в 13 годин дня. Тобто завтра я на морі не побуваю. Ну, а коли? Ввечері. Але все рівно класно, що ми їдемо на потязі за 260 гривень, а не 1500. Тому що зараз почала дивитися ціни, теж 1200, вже ціни підскакують чомусь до Одеси. Ну, там є якийсь автобус 21.30, ціна його 999, оце єдиний. А так на всі інші рейси ціна більше 1000. Ну уявіть. Так, все, я щаслива. Гуляємо сьогодні до 12 ночі, а потім їдемо в Одесу. Піца, як вона називається? Три риби. Лосось, тунець і чернець. Соус песто і салатик. Дніпро, ось і пройшов час сказати тобі до побачення. Ми вже їдемо, але обов'язково приїдемо ще. Люблю тебе. До зустрічі. Пока-пока. Друзі, і вам до зустрічі. Хотіла б вам нагадати стосовно петиції. Хто ще не підписав, розбирається, як це зробити. Будь ласка, підпишіть, поділіться в своїх соцсетях. Ссылка на петицію буде в першому коментарі
під цим відео. Ще раз нагадую, петиція про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочеряшка Андрію. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.